дуже багато залежить від місцевої влади. В першу чергу це губернатор. Так от, я не знаю вашого губернатора, але з того, що я почув, це я почув негатив. От я прийшов, я зустрівся з підприємцем. Розуміння там нема. Я приїхав в військовий шпиталь. Палець об палець губернатор не вдарив. Натомість я не беру, до прикладу, Львівщину, не хвалю нашого губернатора, Кіровоградщину. Я приїхав в військовий госпіталь, де він не фінансується, там якась форма госпіталя така, яка не фінансується з бюджету Міністерства оборони, він має подвійне підпорядкування. Він фінансується з обласного бюджету. Так там зібрав голова адміністрації області, всіх голів району. Каже, вибирайте собі, яка палата вам більше пасує, і кожен зробить по палаті. Адже ваші люди з району тут лікуються, це правильно. Інших багато ініціатив. Ну вибачте, якщо губернатор на протязі 2 років, коли він отримує область, і область займає 3-е місце по показниках, скочує область до 20-го місця, я, чесно кажучи, був здивований при потенціалу області. Це викликає дуже багато питань. Але його призначав президент, тому президент дає оцінку.